Добрий вечір. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. У Миколаєві вшанували пам'ять героїв Крут. Співробітники Служби безпеки України викрили угрупування, яке торгувало зброєю. Туберкульоз на Миколаївщині лікують амбулаторно. У Миколаєві покладанням квітів до пам'ятника Небесній Сотні вшанували пам'ять загиблих студентів під Крутами. Біля пам'ятника збираються люди. Це містяни. Серед них, зокрема, студенти, військові, правоохоронці. За підрахунком останніх, покласти квіти прийшло близько 250 людей. Тих студентів можна назвати першими кіборгами, тому що вони фактично це молоді хлопці від 18 до 25 років, які поклали своє життя за вільну Україну. Зараз продовжується війна з Російською Федерацією на території України. І наші хлопці також від 18 років боронять державу, виконують завдання на сході країни. Я просто не маю уяви, як це будучи студентом, боротися. Я живу спокійним життям і я навіть не знаю, як це бути на фронті. Студентка першого курсу Яна Поклицька Чорноморського національного університету імені Петра Могили вивчає історію і проводить паралелі між подіями сторічної давнини і сьогоденням. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять тих хлопців, тих саме, які віддавали честь і захищали український народ, суверенітет нашої держави, боролися за свій край та зробили все для того, аби існувала українська держава. Тому ми повинні пам'ятати кожен день, хто боровся за наш край. І ми можемо провести паралель із сьогоднішнім часом, адже це дуже важливо, це приклад відданості та мужності українських саме захисників. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків, але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на декілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдовій могилі. Про події тих днів в Україні створили фільм «Крути 1918». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві співробітники управління Служби безпеки України викрили та затримали членів угрупування, яке торгувало зброєю. Інформацію підтвердив речник відомства Андрій Середич. В ніч проти 29 січня співробітники Служби безпеки України припинили діяльність із переробки, зберігання та збуту вогнепальної зброї та засобів ураження. Слідчі встановили, виробництво організували колишні військовослужбовці Збройних сил України. Вилучену зброю відправили на проведення балістичної експертизи. У майстерні, облаштованій за місцем проживання одного з них, зловмисники переробляли травматичну зброю та доводили її до бойового стану для подальшого збуту особам із кримінальних кіл регіону. Були проведені санкціоновані судом обшуки, під час них, здійснених за місцем проживання та зберігання зброї, за місцем проживання фігурантів та зберігання зброї, правоохоронці вилучили, можна сказати, певний арсенал тротилові шашки, 6 штук загалом, загальною вагою більше, ніж 1,6 кілограма, три ручні гранати, 7 пістолетів,
доведених до бойового стану, а також 7 електродетонаторів до набоїв. Через грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у 13 миколаївських навчальних закладах вводиться карантин та призупиняють освітній процес. Денис Ярованко навчається у 7 класі загальноосвітньої школи номер 61, в якій відсьогодні призупинили навчальний процес через захворювання з грипу та ГРВІ у дітей. Учень прийшов до школи, аби отримати домашні завдання. Деніс Ярованко говорить, в його класі навчається 29 дітей, вчора було відсутні 8. Сам хлопець не хворіє. Це погано, тому що діти хворіють, і ми не ходимо до школи і не отримуємо знань. Треба загортовуватись, щоб не хворіти і бути здоровим. Тетяна Коганова – учителька початкових класів. Жінка говорить, в її 3-му Б 28 січня було відсутні 8 з 23 дітей. Протягом останнього тижня в нас збільшилась кількість відсутніх дітей, тому за повідомленнями батьків було проінформовано мене, що діти хворіють. Це ОРВІ, грип. Кожної перерви ми проводимо вологе прибирання в класі, провітрюємо кабінет. Коли всі дітки виходять на перерву, це все класний керівник робить. Ось для профілактики захворювань. Спілкуємося з батьками кожен день, так підтримуємо зв'язок. Деякі діти, ось на тобто вчора в мене не було вже 8 дітей. Сьогодні вже, коли я спілкувалася з батьками, ми через групу спілкувалися з батьками, то вже 12 дітей, на сьогодні вже хворіють. Медична сестра загальноосвітньої школи номер 61 Катерина Мусійчук говорить, протягом останніх кількох днів до неї по допомогу звернулося 5 учнів з головним болем, запамороченням, нудотою. Директор школи Володимир Шепіло говорить, найближчого понеділка вчителі розмовлятимуть з батьками стосовно стану здоров'я учнів, щоб зрозуміти, коли відновлювати освітній процес. У нас 391 учень, захворіло 95 людей за вчорашній день. До цього двічі ми вивчали момент завчора, позавчора, поступово це число зростало і ось наприкінці вийшли на 25% учнів, які хворіють. У нас за поріг вийшли 20%, це 11 класів з 16. 5 класів у нас на сьогоднішній день ще якось терпимо. У спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва 29 січня тривав освітній процес. 30 січня у навчальному закладі він призупиниться через захворюваність у дітей на грип та ГРВІ. Олександр Давиденко навчається в 11 класі. Дівчина говорить, в її класі навчається 26 учнів. Сьогодні на заняття прийшло 6. Я знаю, багато людей просто вже декілька днів хворі вдома. Декілька учнів сьогодні просто полишили школу лише за станом здоров'я, їм стало погано. Тому так, от такі справи. Я слідкую за режимом свого харчування, за режимом сну. Я займаюся активно спортом декілька разів на неділю, приймаю вітаміни, риб'ячий жир в капсулах. Тобто це прості кроки щоденні, це прості звички, і це я вважаю найдієвіший спосіб берегти своє здоров'я. Вчителька української мови та літератури 11 класів школи номер 22 Олександра Казанжи каже, у понеділок ситуація була ще нормальною, але за останні два дні відвідування погіршилося. На заняттях 50% учнів з 11 В-класу. Проводжу роботу з батьками, прошу, щоб дітей не відпускали до школи, якщо вони хворі або погано себе почувають. Тому, в принципі, батьки прислухаються і ситуація така, як і з учнями проводимо роботу. На класній годині вчора говорили з ними про те, що треба перше дотримуватися різних засобів гігієни, мити руки в першу чергу, не купляти, намагатися не відвідувати зараз у цих місць, де накопичення людей велике, тому що це теж сприяє поширенню інфекції. Ну, вони, в принципі, поставлені до відома, що треба бути обережними сьогодні. Позавчора у мене було 37 чоловік. Позавчора у мене було 37 чоловік, вчора було 22 людини, сьогодні 17 осіб. Я просто це контролюю і беру собі на замітку. Сьогодні, наприклад, зверталися діти з симптомами грипу. Ось такі пішли скарги на головні болі, температуру, ніс мокрий. Директор спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 22 Петро Богун каже, через відсутність такої кількості дітей вирішили призупинити навчальний процес. Понеділок було 19%, кількість дітей була відсутня, а в школі навчається майже 1500 учнів.
У вівторок, уже вчора, у нас було 23%. Але ми не ставили питання вчора про призупинення навчального процесу, тому що така погода була, дощ був, ми думали, що це пов'язано саме з такою погодою. І вже сьогодні, коли ми на першому уроці зробили моніторинг, і вже була кількість дітей, які прийшли в школу, і з першого року ми вже відпускали їх, бо їм було погано, у них була температура, то ми прорахували, сьогодні фактично біля 30% відсутніх дітей, а це майже 400 учнів по школі. Класні керівники отримали завдання вже на понеділок промоніторити, яка кількість дітей в вівторок приступила до навчальних занять, і в понеділок будемо мати таку інформацію, і в понеділок буде прийматися знову рішення, чи продовжувати призупинення, чи будемо відновлювати. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко телефоном сказала, за 30 січня 2020 року у Миколаєві призупиниться освітній процес у школах номер 29, 49, 11, 32, 20, спеціалізованій школі номер 22, гімназії номер 41, юридичному ліцеї, муніципальному колегіуму. Надалі триватиме карантин у школах номер 24, 61, гімназії номер 2 та спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. У школі номер 1 імені Олега Ольжича відновиться освітній процес з 30 січня. Олександр Герсь, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Протягом 2019 року у порівнянні з 2018 захворюваність на туберкульоз на Миколаївщині знизилась майже на 5%. Одна із причин – амбулаторна форма лікування. Про це повідомила головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації з питань фтизіатрії Євгенія Баненкова. Євгенія Баненкова говорить, епідситуація із туберкульозом на Миколаївщині повністю контрольована. Основні показники захворюваності, поширеності та смертності в нас постійно, планомірно знижуються. Так, захворюваність у нас знизилась протягом 2019 року в порівнянні з 2018 роком на 4,7%. Смертність у нас знизилась на 17,6%. Майже. У нас зменшилась кількість хворих. Пріоритет у лікуванні туберкульозу на Миколаївщині у амбулаторних моделей. На даний момент у стаціонарі знаходяться хворі з відкритою формою туберкульозу. Хворі, які не є заразними для оточуючих, лікуються амбулаторно. Переважно у стаціонарі знаходяться лише бактеріовиділювачі. Можуть знаходитись хворі, які не є заразними, лише якщо вони у важкому стані. Тобто за важкістю стану, але лише до стабілізації стану з подальшою випускою на амбулаторне лікування та лікування в домашніх умовах. Захворюваність на туберкульоз знизилась і серед дітей та підлітків. У 2018 році – 25 дітей, у 2019-му – 10. Завідуюча дитячим відділенням фтизіопульмонологічного медичного центру Світлана Стригуль говорить, немає потреби тримати у стаціонарі дітей із небацилярною формою захворювання. У зв'язку з тим, що у нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми. Вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах, вдома. В інфекційні установи мають заходити тільки діти, хворі активним туберкульозом. Не мають сюди заходити на стаціонарне лікування діти з осередків туберкульозу, просто із латентною туберкульозною інфекцією, тобто ті, хто, грубо кажучи, не мають захворювання. Амбулаторні моделі лікування туберкульозу діють з 2016 року. Хворий знаходиться на стаціонарному лікуванні обмежений час – до моменту, коли перестає бути переносником інфекції. У цьому році впроваджені режими короткострокового амбулаторного лікування. Це режим 9-12 місяців резистентного туберкульозу і нові препарати – бідаквілін і деламанід, котрі раніше не використовувалися в режимах лікування в Україні. Такі моделі лікування сприятимуть подальшому зменшенню захворюваності на туберкульоз, говорить Євгенія Баненкова. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Моделі кораблів з експедиції відкривачів Антарктиди, навігаційні прилади та зразки рослинного і тваринного світу з найпівденнішого материка. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту презентували виставку під назвою «Terra Incognita».
Ганна Бочева більше 40 років працює у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На виставку жінку запросили колеги. Виставка дуже важлива. Виставка дуже важлива і дуже потрібна. І якщо б ми просто так розповідали, а тепер ми вже бачимо. І не дарма вона має місце. Завідувачка каже, що вона триватиме довго, тому що це дійсно наша історія. Це наша гордість. Нашим миколаївцям, всім, від малих до великих, потрібно знати про це і пишатися все життя, що в нашому місті жили такі люди. Жив Михайло Петрович Лазарєв. Виставка називається «Terra Incognita», тобто «Невідома земля». Це пов'язано з тим, що 200 років тому про існування Антарктиди ніхто у світі не знав. Зокрема, і члени експедиції Михайла Лазарєва, і Фадея Белінсхаузена. Саме 200-річчю відкриття цього материка і присвячена виставка, говорить завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Чому Миколаїв, чому музей суднобудування? Тому що Миколаїв має безпосереднє відношення до цієї події. Миколаїв і Чорноморський флот. Ті люди, які відкривали Антарктиду, служили на Чорноморському флоті, неодноразово бували в Миколаєві безпосередньо в цій будівлі, тому що це найстаріша адміністративна будівля міста Миколаєва, дім головного командира Чорноморського флоту. Саме тут і проживав близько 19 років Михайло Петрович Лазарєв, один з учасників експедиції, перебуваючи на посаді головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва Севастополя. На виставці представлено більше 100 експонатів – від суден до зразків флори і фауни з південних морів. Серед них – макет шлюпу «Мірний», на якому пливли близько 190 членів експедиції, яку ініціював імператор Олександр І. Зверніть увагу, що це невеликі кораблі, які здійснили кругосвітні плавання, приводились до руху вони за допомогою вітрил. Тобто не було ще сучасних і навігаційних приладів, і електроніки. Все це відбувалося в умовах дуже-дуже складних, і люди екіпіровані були достатньо теплим одягом, були великі запаси їжі, це була солонина, це були сухарі. Бралося все для того, щоб люди не хворіли цингою. Плавання тривало декілька місяців транзитом через Австралію. Маршрут експедиції шлюпів «Мірний» і «Восток» намальований у одній із зал музею. На потолку музею ви бачите дуже на стелі музею ви бачите дуже гарну розу вітрів із зображенням Антарктиди і шлях експедиції Белінсгаузена і Лазарєва, яка відбулася у 1819-1820 роках. Ви бачите, маршрут дуже складний. Кілька разів вони підходили до материка, але не змогли його виявити. Взимку 20-го року вони перезимували в Австралії, і вже після цього перезимування вони зуміли вже з нової спроби досягнути материка, який потім вже став називатися Антарктида. Виставка триватиме більше року, тому що експедиція відкривачів Антарктиди завершилася у 1821 році, сказала завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському зоопарку на карантині зараз знаходяться рептилії – дві молоді синьоязикі сцинки та королівська мексиканська змія. А також дві молоді рептилії мадагаскарської колючохвостої ігуани, які народилися у стінах зоопарку. Про те, як вони почуваються та їх подальшу долю – далі у матеріалі. В результаті обміну з приватних колекцій до Миколаївського зоопарку потрапила королівська мексиканська змія віком близько 2 місяців. Її виміняли для самця, аби в подальшому утворилася пара. Молодим ящіркам, виду синьоязиких синків, 6 місяців. Вже 2-й тиждень вони, як і змія, знаходяться на карантині. Це потрібно, аби рептилії змогли адаптуватися до нового місця. В раціон харчування входять продукти рослинного походження і живий корм. Ці рептилії ще малі, аби встановити стать особин. Розмір – 40 см в довжину. Дорослі особини можуть сягати 60 см. Вони починають адаптуватись до нашого зоопарку. По-перше, тварини достатньо ручні, тому їм набагато простіше звикнути до нового місця. Тобто вони не лякливі, контактні. З ними, як то кажуть, можна спілкуватися, можна брати в руки. Це дуже сильно допомагає в роботі. Вони не бояться нас, вони можуть поїсти біля нас, ми можемо подивитись, що вони їдять, який конкретно продукт їм подобається і що в подальшому ми будемо використовувати в якості основних кормів для цих тварин.
Ящірки виду мадагаскарської колючохвостої ігуани народилися в зоопарку від пари, яка прибула сюди у 2018 році. Наприкінці 2019 року відбулася перша кладка яєць. Після інкубації народилися дві особини. Для нас цей вид новий. Було цікаво, що в результаті ми отримали. Тваринам у нас сподобалось, підійшли умови, які ми створили – харчування, догляд, і вони дали потомство. Тварини ще як мінімум два тижні перебуватимуть на карантині. Після адаптаційного періоду їх всіх переведуть в основний відділ акватераріуму. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.